Вітаю вас, телеглядачі, в ефірі програма «Віч-навіч». Багатофункціональний культурний простір «Урбан Стріт» будують у Хмельницькому. Місце об'єднає у собі одразу кілька локацій. Це і вулиця з бутіками та шоурумами, і ринок делікатесів, і місце для активного дозвілля, і продуктовий ринок. До речі, останній за комфортом та зручністю суттєво буде відрізнятися від ринків, до яких ми звикли. Чим саме та як від цього виграють споживачі та підприємці, сьогодні поговоримо із нашим гостем Анатолієм Статкевичем, спеціалістом у сфері розвитку ринків. Пане Анатолію, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Отже, пане Анатолію, перед тим, як ми перейдемо вже до нашої розмови, пропоную зараз подивитися сюжет про Urban Street, аби наші глядачі краще зрозуміли ідею цього проекту. Отож, дивимось. Від бізнес-зустрічей до відпочинку усією родиною. У Хмельницькому будують унікальний багатофункціональний культурний простір Urban Street. В одній локації сконцентрують усе необхідне для навчання, роботи, спілкування, покупок та дозвілля. Особливістю його основною є його відкритість, доступність, інклюзивність і тобто основний акцент насправді тут робився не стільки на будівлях, не стільки на комерційній нерухомості, скільки на просторі між нею. Тобто є комплекс кількох споруд, і найбільшим досягненням, можна сказати так, цього об'єкту є те, що дуже детально проробляється власна територія для дозвілля. Туди можуть відпочити, люди можуть погуляти, посидіти на лавочках, поспілкуватися, поїздити на скейтах, на роликах, на велосипедах. Це все тут навпаки тільки буде заохочуватись. Urban Street зводять на Старокостянтинівському шосе 2/1Г. Простір охопить площу у 8 гектарів та буде максимально комфортний для відвідувачів. Це є одним із основних принципів проекту, над яким працювали більше 2 років. У будівництві використовують новітні підходи та матеріали. Головне кредо – доступність для усіх верств населення. Тут дуже непростий рельєф, дуже горбиста місцевість. І тим не менш, тут були розроблені низка цікавих моментів для того, щоб всі могли попасти в будь-який магазин, будь-яку точку, будь-який салон абсолютно легко і просто. Є також одна з перших, можна сказати, запроєктованих велодоріжка, власне, при комерційному будівництві. Тому що зазвичай забудовники уникають цього моменту, а тут, власне, можна виділити, що та велодоріжка, велопарковки, все це є. Інтерактивна вулиця з бутіками та шоурумами, комфортний критий продуктовий ринок, багаторівневий ринок делікатесів, у якому можна буде скуштувати страви різних кухонь світу, локація для проведення фестивалів та воркшопів, сучасний дитячий простір, місце для спілкування з природою та бізнес-зустрічей. Особливо родзинку останнього поки що тримають у секреті. Усе це Urban Street, що додасть обличчю Хмельницького особливих рис та змінить ваше уявлення про життя. Це і, скажімо так, сучасність, це новації і це інвестиція, яка зайде в місто Хмельницький. Я думаю, що всі містяни від того варюють, варює місто, і це сучасні правильні речі. Ми зі свого боку всіляко підтримуємо і будемо підтримувати такий проект. Ще одна сучасна особливість. Архітектуру простору називають архітектурою Інстаграму. Блогери тут матимуть масу цікавих місць для прекрасних фото. Є тут певні локації, тобто які дійсно так приховано присвячені цьому, для того, щоб на їхньому фоні відверто можна було робити класні знімки і їх потім поширювати. І це би додало також нашому місту дуже якоїсь такої ізюминки. Бутікову вулицю Urban Street планують відкрити наступного року разом із вулицею Січових Стрільців, що будують поруч. А далі двері для відвідувачів відчинять інші об'єкти культурного простору. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста. Насправді, дійсно, унікальне місце має з'явитися у Хмельницькому. Як воно може змінити наше місто? Взагалі, з ідеєю Urban Street, Urban Bazaar, я познайомився рік назад на презентації. І більш детальну інформацію отримав відносно недавно, будучи на офісі. Вони мене запросили, так як їх цікавий мій досвід роботи з ринками. І мені було цікаво і самому знати більш детальніше. І того я хотів би поділитися дійсно цією ідеєю, донести. Я зрозумів, що не тільки я один буду
доносити ідеї, то, що в нас має бутися, це велика подія, для, як для Хмельницького. Но я, може, в якійсь мірі деякі питання зараз зі сторони, що стосується ринків, зараз постараюся сказати, що мені дуже мене приємно вразило. Ну, взагалі, як трошки хотів би вернутися в історію, що ми зрозуміли, що наш Хмельницький – це з самого початку це торгівельне місто. Як ми знаємо історію, то взагалі, як такого міста не було, а було торгівельний майданчик на річці Плоский, там, де зараз камінь, пам'ятник, звідки пішов наш ринок, він обріз потім будинками і став містом. Тобто, навіть ще дореволюційні видання писали, що в Проскурєві стільки магазинів, скільки дверей. І ми зараз наблюдаємо ту саму картину, від долі нікуди не дінешся. Наш Хмельницький – це велике торгівельне місто, це, можна сказати, що це наша візитка. Карточка. Я думаю, що вінцем торгівлі і продовження цієї традиції – це буде цей Urban Street – торгівельно-розважальний комплекс. Люди туди будуть просто приємно їздити туди сім'ями, їм буде просто цікаво і здійснювати покупки. Це так, що я впевнений, що це буде великий подарунок для міста і для хмельничан. Давайте дійсно тепер більш, да, детально, зупинимось на ринку. Да, Чим він буде комфортнішим, сучаснішим? Дивіться, що я хотів би сказати. Якщо нас ринки, чим нас приваблюють ринки? Ринки приваблюють тим, що люди туди йдуть і вони дійсно, і це моє підтвердження, що це свіжість продукції. Вона свіжа по сезону, зразу швидко вони продаються всі товари згідно сезону. І то, що продукція від виробника і продукція, вона особлива на ринках. Ми хотіли би, звичайно, щоб умови на ринках були кращі. Оце є ця золота середина між супермаркетами, де люди привикли на візочках здійснювати продукцію, їздити, і самим ринком, то от золота середина – це Urban Bazaar. Тобто продукти, що магазини різні, що оптові, що рознічні, що торгівля з машин, все буде відбуватися в комфорті супермаркета. Оце саме головна перевага даного проєкту. То, що це бокситна буде підлога, те, що покупці будуть приїжджати і користуватися візками для здійснення продукції. Те, що магазини будуть близько 250 магазинів під одним, в одному павільйоні. А це і освітлення, а це і клімат. Магазини всі дотримані дрес-коду, відповідно, дуже красиві. Одного зразка. Продавці будуть в уніформі, що це теж дуже приємно. Ми вже забули, що таке продавець з нарукавниками і в красивому фартушку. А якщо ще на голові ще цей чепчик, то взагалі, я думаю, тільки за це вже варто і буде приємно підходити, приїжджати на такий ринок і здійснювати закупи. Можна сказати, що в цьому торгівельному павільйоні буде здійснюватись торгівля як в роздріб, так і в гурт. Зі сторони, де будуть гуртові магазини, буде розміщена рампа для зручностей. І з тої сторони буде спеціально облаштована критий майданчик для торгівлі з автомобілів. Що це теж немало важливо. Любий ринок, великий плюс любого ринку – це торгівля з автомобілів. Це, якщо ми кажемо, це товари з поля, то це дійсно зразу ж везуться свіжі товари, де люди роблять і закупи як на зиму, так і на протязі року. Ще раз, я не пам'ятаю, чи я вже говорив, що це 8 гектарів землі, які будуть забудовані різними бутіками, офісами і в тому числі ринком. Так що я думаю, що лишні надходження в бюджет міста. Я думаю, що керівництво міста зацікавлене в реалізації цього проєкту. Будемо просити, щоб вони теж по своїй можливості теж допомагали даному проєкту. Будемо надіятися, що Хмельницький, він такий буде поштовх, і це вінець традицій торгівлі в Хмельницькому. Це буде цей проєкт, реалізація цього проєкту. Буде велике скупчення людей, однозначно буде багато транспорту. Чи буде зручно там водіям? Да, звичайно, це дуже важливе питання теж в роботі організації ринку. І наскільки мене теж це цікавило питання, я поцікавився, і відповідь дуже, дуже приємна. Тому що, як ні на якому ринку, наприклад, я ніде такого не бачив, щоб окремо відводилося в майбутньому торгівельно-розважальному комплексі, окремо буде парковка для підприємців, які будуть приїжджати як на роботу до себе. Тобто вони не будуть заставляти своїм транспортом парковки для клієнтів. В них буде окрема парковка. А для самих клієнтів буде відведена в зручних місцях парковка для легкового автотранспорту і окрема парковка для вантажного, тобто мікроавтобусів.
Це дуже питання теж розробляється, йому приділяється дуже багато значення, тобто з цим проблем не буде. Тому що дійсно, якщо людина на сьогоднішній день їде на ринок, в першу чергу, хто за рулем, він думає, він ще з дому не виїхав, він вже думає, де він має поставити автотранспорт. Як правило, це завжди проблема. А я думаю, що я вважаю, що людина, знаючи, що є де припаркувати, хорошо під'їхати, то це великий плюс з вирішенням, куди їхати і де здійснити закупи. Але я ще раз повторюю, що це буде просто сімейний відпочинок, туди буде приємно їздити цілими сім'ями. А чи виграють підприємці і, можливо, зокрема, і місцеві виробники? Звичайно. Якщо ми розраховуємо, скільки ми не говорили, наскільки він так комфортний, люди, коли вже, реально, коли вже відкриття відбудеться, люди вже будуть ходити, вони вже тоді відчують цю комфортність. Але ми мусимо говорити і говорити, щоб, наприклад, ті самі підприємці, вони себе бачили зараз в цьому ринку, підчерпали інформацію, йшли, цікавилися, тому що це майбутнє торговлі в Хмельницькому. Я думаю, будь-який підприємець, який зараз здійснює торгівлю в Хмельницькому, чи думає почати підприємську діяльність, я раджу просто звертатися до цієї теми, цікавитися і себе бачити теж в складі цього проєкту. Ну, будуть якісь мати переваги, місцеві виробники, наприклад. Наскільки мені відомо, місцеві виробники перші відкликаються зараз на цю ідею. Вони в нас заслуговують того, тому що вони на такому зараз рівні, вони хорошо себе зарекомендували різного виду бізнесу. Місцеві виробники, що по локації, що по місці знаходження, відповідно, що по клієнтській базі, вони в першу чергу і зацікавлені, і, я думаю, керівники цього проєкту, і самі підприємці, звичайно. Но двері будуть відкриті для всіх. То чим буде саме вигідно працювати підприємцям на цьому продуктовому новому ринку? Ну, я вважаю, що це саме головні дві умови. Це те, що самим підприємцям буде комфортно самим, тому що 80% свого життя будь-який підприємець, який здійснює торгівлю на базарі, тобто він безпосередньо контактує, він під відкритим небом. Да? Тобто це і кліматичні умови, і все, що з цим пов'язано. А тут звичайні комфортні умови, де людина буде себе комфортно чувствувати. Це наше здоров'я, це наш настрій. А друга умова – це те, що такий комплекс він буде притягувати велику кількість покупців. А саме краще для підприємця – це реалізація товару, а не так, щоб воно залежалося, стояло. І, тобто, навіть достатньо цих двох умов, щоб прийняти рішення, поцікавитись цим проєктом і бачити себе в майбутньому в цьому проєкті. Це буде якийсь розвиток, мабуть, для кожного з підприємців. Звичайно, якщо там, наскільки я поцікавився, буде використовуватися новітня технологія по безпеці продукції як ХАСП, теж можете поцікавитись, хто в інтернеті. Це витримується дуже багато пунктів щодо безпеки продуктів, її реалізації. Якщо новітня, теж всі новітні технології витримуються. Тобто, якщо ми візьмемо зараз такі ринки, як Шувар в Львові, який побудований ще 15 років назад, щось подібного зразка, що в нас планується, то він вже зараз на стадії реконструкції і перебудови. А в наш час, якщо вже, звичайно, цей комплекс у нас будується, він використовує всі сучасні технології. Це ринок майбутнього на багато років. Тобто все, що є сьогодні сучасне в плані вентиляції, клімату, освітлення, безпеки продукції, все це зараз буде використовуватися на даний момент. Так, це ринок майбутнього, це навіть не ринок сьогодні. Ринок прослужив ще дуже багато років, це перспективний проєкт. І я думаю, що кожен собі підприємець повинен і буде бачити цю перспективність навіть для себе. Угу. Наразі активно тривають роботи з будівництва. Коли можемо говорити про відкриття саме ринку у цьому комплексі Urban Street? Ми, звичайно, хотілося б, щоб як можна швидше, щоб проєкт реалізувався. Безпосередньо це, звичайно, пряме питання до інвесторів. Велике їм дякую за те, що вони вложують свої гроші в розбудову інфраструктури нашого міста. Ну, по тих планах, наскільки я знаю, і по їхніх планах, то це планується на протязі року реалізація даного проєкту. Будемо надіятися, що воно буде так. Якщо трошки пізніше, трошки раніше, я думаю, що нічого страшного немає. Головне, що цей проєкт є в нашому Хмельницькому. Це просто супер. Я ще раз радію за себе, за хмельничан, за місто, що місто наше буде мати такий красивий торгово-розважальний центр. Ми будемо чекати дійсно реалізації цієї ідеї. Я вам щиро дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у рамках програми «Віч на віч» ми спілкувалися із
спеціалістом у сфері розвитку ринків Анатолієм Статкевичем. Говорили ми про новий багатофункціональний культурний простір Urban Street, що будують у Хмельницькому. Дякуємо, що були із нами. До зустрічі!